Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Головне питання, звичайно, це ситуація в енергетичному секторі. Російська армія вчора продовжила воювати з цивільним населенням та знищувати цивільну енергетичну інфраструктуру України. Була здійснена чергова масштабна ракетна атака проти нашої енергосистеми. 45 ракет було збито нашими ППО. Там, де були влучання, ми одразу почали відновлювальні роботи. Станом на сьогоднішній ранок в місті Києві повністю відновлено водопостачання і електроенергія. У Київській області так само більшість споживачів підключили. У Черкаській області, де вчора практично повністю зникла електроенергія, ситуація стабілізувалась, люди зі світлом. Те, що сьогодні в наших домівках є світло, це заслуга наших енергетиків, комунальників, наших рятувальників. Всю останню добу, всі останні тижні і місяці вони працюють в посиленому режимі, роблять ремонти, розбирають завали, підключають резерви. Ми вдячні за це нашим героям. Учорашня атака – це частина більшої, заздалегідь спланованої стратегії Росії щодо знищення української енергетичної системи. І ми з вами маємо розуміти, що удари проти нашої енергоінфраструктури продовжаться. Будуть спроби знищити як генерацію, так і розподіл електроенергії. Будуть удари проти систем водо- і теплозабезпечення. У нас є що протиставляти та як протидіяти цьому тероризму. Якщо коротко, це ППО, протиповітряна оборона, ремонти, резерви і, звісно, економія. Тепер детальніше. По-перше, зараз є два режими відключення електроенергії для споживачів. Перший – це плановий режим відключень, коли є графіки, а світло відключають для стабілізації енергосистеми заздалегідь спланованими графіками. Працюємо разом з енергетиками, аби ці графіки таких відключень відповідали дійсності і були мінімальними. Але потрібно розуміти, що російські терористи не дотримуються графіку обстрілів при атаках на нашу інфраструктуру. Тому, власне, існує другий тип відключень – аварійні відключення. Їх неможливо передбачити, їх неможливо спрогнозувати, неможливо передбачити, як довго вони триватимуть. Коли ракета чи дрон ударили по об'єкту інфраструктури, то, як наслідок, екстрено виключається частина споживачів. Щоб мінімізувати планові відключення, потрібно економити електроенергію. Кожен із нас має тепер прийняти цю нову реальність, перелаштуватись, аби споживати якомога менше електроенергії, особливо в пікові години, зранку і ввечері. Друга частина протидії російським планам – це посилення протиповітряної оборони. За жовтень-листопад у нас в цьому питанні буде більше прогресу, ніж за останні 8 років. Дякуємо партнерам, що нарешті почули наші аргументи. Сподіваємося на пришвидшення поставок обіцяних систем для захисту всіх енергооб'єктів нашої держави. Також із партнерами продовжуємо домовлятись про збільшення поставок обладнання для відновлення інфраструктури, а також про мобільні джерела живлення і обігріву. Вже 12 країн погодились допомагати, а багато хто допомагав і до цього. Системні оператори деяких країн Європи передавали нашому «Укренерго» обладнання останні 8 місяців, тому у нас є і будуть резерви, аби відновлювати все зруйноване. Тепер стосовно евакуації з окремих громад чи регіонів, про яку вчора були новини. Зараз ми закликаємо людей виїжджати лише з тих громад, які розташовані в безпосередній близькості до лінії бойових дій. Дійсно, плани евакуації розроблені для кожного регіону, але це екстрений крок, яким ми будемо застосовувати, до якого ми будемо прибігати в останню чергу. Такий сценарій теж можливий, але ми робимо все, щоб його не допустити і не застосовувати. Держава готується і запасається додатковим обладнанням. Українці так само мають готуватись до складної зими і мати запаси технічної води, ліхтариків, павербанків, теплого одягу, батарей та інших речей, які ми вже всі знаємо за переліком. Друге завдання, яке зараз стоїть перед урядом, це профінансувати всі необхідні видатки, знайти кошти, аби забезпечити країну всім необхідним в цьому та наступному роках. Вчора уряд затвердив та передав до Верховної Ради України оновлений бюджет на 2023 рік. Це буде бюджет для перемоги,
адже більше 1 трильйона гривень буде направлено на армію та безпеку країни. Інші ключові видатки – це пенсії, медицина та освіта. Але бюджет 2023 буде з безпрецедентним дефіцитом – 38 мільярдів доларів. Такі зараз реалії. Ми можемо заробляти лише 50 копійок із кожної гривні, яку необхідно витрачати на першочергові потреби українців. Решта – це внутрішні запозичення та зовнішні запозичення, зовнішня допомога наших союзників. Кошти бюджету переважно йдуть на армію та забезпечення соціальних виплат. Розуміючи виклики зараз, уряд працює одразу над трьома напрямками для фінансування дефіциту бюджету. Це програми зі Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом та з МВФ. Це три наші ключові партнери в цьому напрямку. З головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн ми говорили про програму макрофінансової допомоги на 18 мільярдів євро. Зі США та МВФ хочемо отримати аналогічні програми та суми. Вчора про макрофін від ЄС говорили також із прем'єр-міністром Чеської Республіки, нашим добрим другом Петром Фіалою. З чеською делегацією ми, зокрема, обговорили євроінтеграційні перспективи України. Чехія зараз головує в Раді ЄС, тому так важливо заручатись підтримкою в цьому питанні. Очікуємо, що наприкінці року Єврокомісія надасть позитивний висновок про виконання Україною рекомендацій. Після цього зможемо швидко перейти до обговорення процедури нашого вступу. Також Чехія підтвердила свої наміри взяти патронаж над відновленням Дніпропетровської області. Це дуже гідний приклад, і ми закликаємо всіх наших партнерів його наслідувати. Відновимо все, що зруйнували ці терористи, і не просто відновимо, а зробимо ще кращим. Починаємо цю програму разом із партнерами вже зараз, і перший етап – це відновлення та посилення нашої критичної інфраструктури. А поки кожен на своєму місці, продовжуємо працювати заради нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую.